Мир Божий, брате і сестри, хай буде ім'я нашого Господа Ісуса Христа прославлено. Амен. Знаєте, ми славяни, я пам'ятаю, ми слав'яни, мене дуже так, щоб всі ми трошки знаєте, маємо ще ту звичай православний, знаєте, так, як ведемо в церкву. То знаєте, і муха чути, як літає. Mm -hmm. <гум> ну, я думаю, що ми міняємося, ми познали Господа. Я хочу, щоб ми всі сказали слава хай буде вся Ісусу Христу. Аллилуйя. Mm -hmm. yeah. Знаєте, слава для Господа має перевищувати вся. Сказати, коли часами ми не задоволені, і ми піднімаємо голос. А як для Господа маємо підняти більший голос, має перевищити. Халелуя. Не... Знаєте, я може трошки, я був там в Україні раніше, і вони кажуть, що то за один. Що він дуже ходить. І те така гаряча кров. Яка, знаєте що? Я є, маю латинську кров. А як тут, є? Я, я, я хочу сказати, я родився в Параваї, в Південній Америці, виріс в Аргентині Buenos Aires. То ми трошки маємо таку, знаєте, кров гарачу. Ну, слава Богу і за все. І я пізнав Господа в Аргентині, в Буенос-Айрес. Пізнав Господа, коли мені майже було 23 роки. І ну, я сьогодні хочу вам трошки разом прочитати некотрі міста і слова Богу. Евангелія святого Івана 14 і 26 вірш. Каже так, один вірш я буду, то є слова нашого Господа Ісуса Христа. Утешитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього. Слухайте добре. То Ісус говорить. Утешитель же Дух Святий, що його отець пошли, в ім'я моє, той навчить вас усього. Може, все ви забудете, я хочу, щоб ви ті слова, усього навчить. Тепер ще далі Ісус каже. І пригадає вам усе, усе, що я вам говорив. І ще друге місце святого письма, то теж, перша Евангелія святого Івана, тоже другий розділ або глава і 27-й вірш. Каже так, слухайте, то а каже, а помазання 27-й вірш. А хто хоче, хай знайде своїй Біблії і підчеркне. Каже так, перше соборне послання святого апостола Івана, другий розділ, 27-й вірш. Каже так. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все. Слухайте. Це помазання навчає вас про все. Воно вас навчає. Воно воно то правдиве і не Як по-російськи то? Unchangeable it's firm. Unchangeable. Воно, слухайте, воно правдиве і нехимне. То як вас навчило воно у цім пробувайте. Аллилуйя. Я знаю, що вчителя, кажуть так, як коли читають, будемо читати. В ім'я нашого Отця, Сина і Духа Святого. Я, знаєте, полюбив, вчили, як вони роблять. Знаєте, то дуже гарно. Тут, що ми прочитали ці, пісні, воно більше, знаєте, я хочу розказати, ви знаєте, що ми прошлу неділю святкували День П'ятидесятниці. Слав'яни, котрі приїхали з України, вони кажуть святої Тройці, так? Святої Тройці. ми Латинці кажемо День П'ятидесятниці. І, і я знаю, що по сказати, ще в Україні, в Росії, в других місцях в Арменії, сьогодні День П'ятидесятниці. Знаєте? О, сьогодні день п'ятидесятниці тамтих. Я, я думаю, це є дуже важливий день п'ятидесятниці. Аби мій батько ще був невіручий, і він казав на такі свята, на такі свята будемо святкувати два дні. А ми, діти. Знаєте, не хотіли багато теж, слава Богу, мене казали слава, о, дякую, тато, що ти два дні. Різдво два дні. Слава Господу. Мене казали слава Господу. Але радувалися два дні. Я хочу казати, ми можемо святкувати День П'ятидесятниці один тиждень. Чому? Бо тут по римському календарі і теж по. Сказати, арм'янському календар можемо святкувати один тиждень, вісім день. Слава Богу. Слава Богу. Ну, знаєте, чому це є важливий день п'ятидесятниці свято? Е, дуже, бо так, як богослови говорить майже всі, що той день народилася церква нашого Господа Ісуса Христа. Всі. Де тільки ви поїдете, то всі це згідні, що з то, той день народилася церква нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, і це дуже важливо, Там, де я, як я увірував, то я мав ще нагоду бути в Буенос-Айрес на двох зібрань. Бо то в, в маю місяці, знаєте, зібрання, що всі віручі, збиралися, всі, котрі. Вірили в п'ятдесятницю, що вони те движення, чи всі збиралися в спортовий зал, такий великий, що там пару тисяч людей. І то кожен день, п'ятидесятниці, вони всі збиралися. Майже на кожний, на цілий день весь. Там збиралися оркестри, духовні, всякі. Читали все про день П'ятидесятниця. Ви знаєте, пару тисяч людей. Я дуже то полюбив. І я мав нагоду бути в таких двох зібраннях, бо то якраз я увірив у марті місяця, а то в маю я вже міг мати нагоду під у те мета спорт, аріна. Аріна спорт вербоксин. Це бік. Big place, you know, it's a thousand people gathered there. So я там пішов. Uh, і Я пішов на другий рік, потім вже виїхав з, з Аргентини. І я хочу сказати, то таке гарне, таке свято. І така благодать Божа, слава Господу. Я би хотів би, щоб теж хоч в Америці, де ми ходимо церкву, воно не є дуже так. Знаєте, популярне, не то, що популярне. В Америці поміж, сказати англічанами або через американцями не є так, як в інших країнах. В інших країнах більше це ударення. Тепер я хочу сказати: в Біблі. Один апостол він ніколи не минав День П'ятдесятниці. Я не знаю, чи вони мали Різдво Христове, чи мали друге, але той апостол він не хотів ніколи минути цей день і він хотів бути завжди в Єрусалимі. Хто може сказати, хто той апостол був? То пастир Яну. Добре, вас пастир знає. Павло, він казав, що він хоче бути в день П'ятидесятниці в Єрусалимі. Халлуя. Ви знаєте, для нього це було дуже важно. І це і не тільки в його служінні, де він був, чи їхав, сказати, де він роз'їжджав. Знаєте, одно, що часами. Він, коли зустрічав з людьми, з людьми апостол Павло, наприклад, з ефесіанами, він стріном там, де десь до 12 чоловік було. І він сказав для них, і він знав, що вони вже сказати, якісь ученики, чи то увірували, він сказав: чи ви прийняли Духа Святого, коли ви увірували? Де ж таке говорити? Ми сьогодні ой-ой-ой? Знаєте, чи ви прийняли Святого Духа, коли ви увірували? Вони не зовсім зрозуміли, але я хочу сказати, що Він, коли розказав, що ви увірували, і яке хрещення ви прийняли. Вони кажуть Іванове хрещення. Але потім він сказав, роз, більше роз'яснив їм і сказав. І, і Він сказав, що ви маєте хреститися водне хрещення в ім'я Ісуса Христа. Оце, і, і Він положив руки на них, і вони були хрещені Духом Святим. І говорили іншими мовами, і пророкували. Слухайте, пророкували. Тепер він, апостол Павло пише до Ефесіян, так, тих, що вже вони були після минувшого, досить часу, він каже так. Щоб ви були мудрі, не нерозумні, а мудрі. Пізнавали, що є воля Господня. Амін. Щоб ви, що є найбільше для нас, котрі ми є хрещені Духом Святим, що є найбільша воля Божа, щоб ми молилися Духом. Алелуя. Духом Святим, так? Воля Господня, щоб кожен віручий, не тільки що він був хрещений Духом, але він і сповнявся Духом Святим. Аллилуйя. Ви знаєте, це є воля Господня. Тепер я хочу сказати, чого я розумію багато пастирів, розумію багато. Знаєте, бо часами одно ми тут читаємо. Каже Павло, що те помазання, яке він ви прийняли, воно що буде робити? Учити. Те помазання, воно буде вчити. Знаєте, часами, як, чого часами багато людей мають і віруючи, мають казати то, то, знаєте, знаєш трошки? Дбай про своїх дітей. Дивися но. Ну, поступай іначе, говори трошки іначе ті слова відбери. Знаєте чому? Бо ці, вони були хрещені некотрі Духом Святим, але вони не ісповняються. Дух Святий їх не учить. Найлучший учитель це є Дух Святий. Хоч тут Ісус каже, що утішитель, коли утешитель Дух Святий прийде, то Він навчить вас усьому, Усе навчить. Він пригадає усе. Алелуя. І Павло каже, теж, ну, Іван теж каже, що це помазання. Що каже це помазання. Іван каже, що воно. Нехібне, що воно вас навчає про все. Ви знаєте, коли це помазання в нас пробуває, то мені не треба, щоб хтось сказав, як мені треба поводитися, що говорити, що те. І знаєте, воно навчає нас. алелуя, Помазання. Теж, коли ми сповняємося, воно навчає. Говорить, відкриває, що нам не треба вчити кожен раз бити палочкою. <кій> Воно навчає. І часами, <кій> скільки треба, щоб не тільки в сім'ях батьки, матері всі, щоб наставляти своїх. Дітей що вони може не, не досягти, то треба, щоб те помазання пробувало у них. Воно буде навчати. Аллилуйя. Знаєте, з часами виховання не є в церкві, виховання є вдома. Чи ви розумієте, так? так, і слава Богу. Знаєте, мої... ми увірували всі. Бо через мою маму, а Ми всі увірували, наші шість дітей і батько семі. Всі один за одним увірували через нашу маму. Алелуя. Бо в неї це помазання пробувало, Алелуя. Ви знаєте, моя мама не знала англійський язик. No ну, як вона замолиться, чисто по англійськи Як вона не знала німецьку мову, як вона замолиться по німецьку алелуя. Вона не -дойч», а, знаєте, А вона молиться по німецьки алелуя. А потім, як Duch святий зійдень, як співає, як луче, як повороти. Духом співає. А Рамаш, якийсь голос такий, як ангельський. ангелський. Ви знаєте, хто почує, то не треба нічого, його серце торкне, бо то каже, та земля є свята. Може, скидає черевики. Аллилуйя, слава Господу. Ви знаєте, це я би хотів, Павло каже, Розумійте, будьте розумні, і пізнавайте, що є воля Господня, щоб ми зповнялися Духом Святим. Не тільки хрещані, бо не котрі кажуть. Я пам'ятаю один брат у нас, пастир, і він мав вибирати діакона. діакона щоб ще більше бо церква зростала, то він е, каже, добре, хто є хрещений Духом Святим. Некотрій кажуть, окей, написали, що вони 30 років назад. Він потім поставив, чи ви сповняєтеся Духом Святим, Некотрі написав 25 років назад. Я іспомнявся. І Там другий, другі. І знаєте, вже некотрі подали, що вони хочуть бути для кона. Він каже: я написав. Задання вам чи ви сповняєтеся, вони тільки грещені Духом Святим. Що 25 років, хто каже, тепер чи ви є. І я хочу сказати, треба віру чому, бо то є сказати мотор, то є та сила. Алелуя. Коли Дух Святий провав, він навчає, відкриває, він говорить. Алелуя, я раз розказував. Ми раз молилися з одним братом Джеймс Бейді, він пасером Великої церкви. І там молилися він і куди нам поїхати? І молилися, молилися, молилися. І послали, пішли в піст. Я, я три дні, а він не знати, скільки днів пісти. І каже, що треба. І мов відкрито було, треба їхати в Польщу. І, Польщу, прошу вас. <гум> знаєте, я так подумав, ой, мій батько розмовляв гарно польською мовою, то трошки мене пренебрегали, знаєте? Ну, думаю, Польщу окей. То я ще я буду вас перекладати, Джеймс. Ну, я буду на Українській. Слава Богу, що ми поїхали. І йому було відкрито, що ми маємо в Польщі які місця поїхати. От коло Білорусі, де -то там е, вежа. Може, ви знаєте, біловіжа, там таке в Польщі. Біло вежа, ми маємо бути. Йому відкрито, що ми маємо бути в Новосади. Новосади. І потім друге місце відкрите в Польщі, де ми маємо бути. І знаєте, ми їздили по Польщі, там були білові новосади, скрізь Бог вилля Святого Духа, хрестив Духом Святим людей. Слава Богу, що в одному місці, то, -то такі п'яски називаються п'яски, Польщі, що там відкрили. Там молитвний дом, дим був, ще тоді комуністи були. Відкрили Такий, на полі і там село. то, то Люди почули, чи то вони сказали, що тут будуть американці. І знаєте, всі люди зійшлися. Сотні, сотні їх. Той молитвний день не, не поміщався, то вони. Такі вікна мали, що вони вийнімаються, повинімали вікна всі. І знаєте, і той, той пастер головний, і там ще то не було така церква. Ну, і, і Ми зрозуміли, що той пастор з'єдночений костіл, з'єдночений. З'єдночений той. І знаєте, і ми зрозуміли, що той пастир був. Правдиво, п'ятидесятники, хоч він з'єдночений кося. І ми проповідували, говорили. Не, не дуже говорили таке Говорили. І, знаєте, говорили, говорили, бейді, потім я говорив, я мав перекладати його. А там розуміють по-українськи. Вони, Вони кажуть, по-нашому ми там говоримо. Ні по-білоруськи, ні по-російськи, ні по-польськи, а по-нашому, все. І всі розуміють, я питаю: ви всі розумієте українську мову? Всі Всі люди розуміють. По-нашому, -по знаєте, моя мова теж українська, яка Південна Америка. З і знаєте, коли ми говорили, і люди в вікнах, не віручі, приходили і говорили. а Господь виливав, виливав свою благодать, то там, невіруючий наповняв Господь Духом Святим і говорив на інших мовах, молився, там другий, там третій, там четвертий. Там далі де... і теж. Не клякнули, і руки до гори. Хто їх навчив так? Навіть Дух Святий, Хрестив їх. Господь хрестив Духом Святим. Слава Господу. Знаєте, то не є, щоб спомин. Сьогодні хоче, щоб теж Господь проявляти силу Святого Духа. Алелуя! Ви знаєте, що хто приведе людей на це місце, це Дух Святий, Алелуя! Він переконує, Він приведе. Ви знаєте, багато разів я пам'ятаю, ми, ми були. З другим братом, там близько Чили, Чили в Аргентині, там Слов'янська була церква, Бахондо. Ви знаєте, коли Господь вилив Святого Духа, ми мали 19 день зібрань. День в день, 19 день. Люди, ніхто їх не запрошував, приходили. Приходили і віддавалися для Господа, слава Богу. І Бог Хрестив Духом Святим. І як сьогодні ми там молилися, ви знаєте, один брат молився. Він на інне мова. Ви знаєте, що він багато слів, що він молився, я розумію, бо то по-італійськи. Він сьогодні молився, він не знає. Багато слів. Він сказав. По-італійськи. А я розумію, він казав, хай величає душа моя Господа по-італійськи. Алелуя. Я, я вам хочу сказати, я пам'ятаю там Бахо Ондо. Заходили люди. Ви знаєте, нехай, котрі були одержими демонами. Вони щось тягнуло їх туди. Я пам'ятаю один хлопець, теж то, то був з наших. Хлопець молодий, може, йому 19 років. І він так зайшов, зайшов. Знаєте, там, бо раніше ще зібрання, бо вони молилися, сходи і всі молилися. І раніше, щоб ще зібрання було, і Бог відкривав, скільки. Сьогодні будуть хрещені духом п'ять, скільки будуть ісцілені? три, скільки покаються стільки. Ви знаєте, Бог відкривав. І ще не розпочалося зібрання. І стає один і каже: сьогодні хрести Господь всім Духом Святим. О, Ромаш, і Ромаш. Бо не тільки то навчає, відкриває все, бачить. Коли ви наповняєтеся Духом Святим, ви можете бачити більше. Alleluja. Я пам'ятаю, ми там їхали в Мексику, таке місце. Одно місце, і я так думав, Господи, як то Павло бачив, що той чоловік має віру Божу, віру, що як то він міг бачити, що той чоловік мав віру для. І знаєте, я пішов там в Мексику і, і говору, говорю, бо ми трошки говоримо інакше по-іспанськи, по ніж мексиканці. знаєте, Бо наша кастежанська мова, а в Мексику більше іспанська помішана. Е, і люди по слухати, і кажуть, що той біле волосся в що то він буде його мова, якась іначе, і вони підійдуть близькою, кружать нас, я пам'ятаю з Петром Іроновським раз. Окружать такого повно. І хочуть слухати, що то ми будемо говорити, говоримо, говоримо. І ми говоримо про Ісуса Христа. І знаєте, один раз так повно мексиканців, повно мексиканців. І Господь мені відкриває очі. Я бачу і кажу. Ви тому, що є, ви маєте віру, щоб бути спасені зараз. Я тільки сказав, він вже клякнув Глорія Діос! І вже свого капелюша не знаєш, як славити. Капелюша піднімає, Глорія і є так Бачу, другий, у стеті нефе, ви маєте віру, що Господь вас спасе. І він вже то. ви теж маєте. І відкрилося відкрилися очі, що Він має віру. Я можу сказати, ви теж маєте віру. О, тільки... Сьогодні прикличте, ім'я Господнє буде спасене. То Дух Святий робить і відкриває. Слава Господу! Ви знаєте, я раз з одними пастирами говорив, бо він мені розказував, розказував, йому не дуже йшло в одному місці. Я не буду казати, в якому городі і в якому країні. Не дуже йшло. Він дуже гарний чоловік, як пастир, все. Но він любив дуже, як то дерево, він любив дуже обрізувати знаєте, Мені розказує, що то, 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 що то є мір, знаєте. І розказує то і то. І він питає мене, а то що ти скажеш? Я кажу, знаєте що? Ви будете обрізувати, ми будемо обрізувати, то то, то, ту гілячку, то, те, те листочок, він вже жовтий ви маєте другий. Я кажу, не є проблема. В дереві і як ті гілячки, вони будуть виглядати по, по нашому розумінні. Проблема є в корені. Коли корінь є оснований, то все буде гаразд. Основа віри нашої, Дух Святий, є учитель. алелуя, і утешитель. Я пам'ятаю раніше. Кажуть, брат, потіш мене, бо то померло, я вам кажу, я можу потішити з моїми. Я кажу, Дух Святий є утешитель, проси, щоб Дух Святий тебе потешити. потішив. Так вони просили. Я кажу, не тільки в Біблії, що Дух Святий є адвокат, є утешитель. так як Ісус має багато імень. Тож Дух Святий має імені. Я кажу, ви знаєте, що теж в Біблії написано, що коли пророки, старозавітні пророки, вони дивилися наперед. І каже, що Дух Христ їм відкривав, Дух Христів, теж Дух Святий, називається Дух Ісуса Христа. І знаєте, Він відкривав, що після смерті. Після страдання і смерті Ісуса Христа прийде велика слава. І вони хотіли бути пророки, подумайте про всі пророки старого заповіту. Вони, я часами думав, так як я читав в одному місці у Петра і думав, то ж ті пророки такі були в новому старому заповіті. Подумайте, Ілія, Елісей, други, Ісаї, Іса, другий, такий. я казав, я недостойний їм розв'язати шнурки їх. Вони казали, що їм відкрито буде, що після страдання Ісуса Христа прийде велика слава. Ви знаєте? Що вони хотіли бути там, і їм не було І Їм відкрито було, що то не для них, а то для другого. Я хочу казати, ми живемо. Я думаю, сьогодні ці пророки, що пророкували, що вони бачили і дивилися, що прийде. Ви думаєте, що ми живемо в тій славі великій? Що вони хотіли бути? Їм було відкрито, що не є для них. То після. Знаєте, сьогодні ти пророки. Во, я думаю, що сказати, Абрам хотів бачити цей день. Але другий, ви знаєте, що Абрам теж був пророк. Так, пастирчині, Абрам теж був пророк. І другі пророки, вони хотіли бачити. Знаєте, бо Абрам йшов, не тільки він, він йшов такою вірою, що він вже бачив той майбутній город. Алелуя! Слава Господу! Хай Господь благословить нас. Брата і сестри, як ми хочемо, щоб. Кар... Науку найкращу і найкращу. Слава Богу, що ми маємо служителя, Но щоб упевнені, щоб основані нам бути, щоб ми знали, хто ми є і куди ми йдемо, і хто ми є, то ми потребуємо, щоб Дух Святий, на перше нас, учив, відкривати. І він казав: так, той пастир говорить так, алелуя, бо Дух Святий так мені відкриває. алелуя. Знаєте, бо не щоб потім казав, що той мій пастор говорить про те і те? Що він говорить так? Ну, бо, може він говорить про мою родину? <смі> може, то про друге. Ну. Як Дух Святий, є у нас, він навчає відкриває. Алелуя. Хай Господь нас благословить сьогодні. Ми будемо молитися, так? Я хочу сказати, знаєте, що воля Господня сьогодні для всіх нас, щоб ми всі ісповнялися Духом Святим і щоб ми будували себе найсвятішою вірою, молячися Духом Святим. Алелуя! Аймен. Давайте на коліна чи як ви хочете. budem moleti se. Haleluja. slavem tebe, Gospod, car neba i zemlji.